Аж 3 автобуси знадобилося, щоб увесь склад зразкового колективу сучасного танцю «Свій стиль» доставити додому з міжнародного конкурсу «Artland Fest», який проходив в Одесі 23 травня. І зустрічати їх гучними оплесками та оваціями, адже повернулися вони до рідного Мирнограда абсолютними переможцями. Ми прекрасно розуміємо, що там, де свій стиль, там завжди перемога. Ми вас поздравляємо з зайнятими 8 першими містами і гран-при. Так держать, тільки вперед і вниз. Приєдналась до вітань і керівниця Палацу культури Україна, де безпосередньо і займається колектив «Свій стиль» Марина Бузівська. Діти, ви ж знаєте, що ви лучші є. Я вам завжди об этом говорю. Я всіх люблю дітей. Ну ви у мене самые-самые. Руководитель ваш самый-самый. Родители бесценные и дорогие. Потому с победой вас! Міжнародний конкурс «Artland Fest» вважається одним з найпрестижніших талант-змагань, а його журі – найсуворішим. Тому до участі в ньому «Свій стиль» ретельно готувався. Вони представили аж 7 різних хореографічних постановок. Во всіх номінаціях ми танцювали 7 композицій. Всі журі єдиногласно нам ставили по 12 балів, тому що було відкрите голосування, ні один колектив не отримав стільки балів. До речі, у змаганнях колектив брав участь усім складом, а це півсотні вихованців. І для деяких з них, як 7-річних близнючок Даші та Маші, це був перший, але вдалий досвід. Там нам кубок вручали, гран-при давали, і які наші колективи виступали, різні танці, отримали всі по 12. Але відпочивати своїм стилівцям ніколи. Вже 5 червня їх чекає черговий конкурс, журі якого вони обов'язково підкорять.